решил поменять организацию дорожного руху, змінивши руху двостороннього, на двостороннє або в іншому напрямку, це виникає нарікання у людей і сусідів області. В результаті цього все-таки на сьогоднішній день було, я так що коротко, якщо щодо якого запитання, значить, в результаті було останнім часом проведено такі там 3-4 наради, зокрема, там була виїзна одна, визнато, що з Ковальовою на січні місяці виїжджали, спочатку дали доручення розблокувати там, щоб ми проїзди розблокували, зробили. Добре, потім була друга нарада виїзна, це то, що з Ковальовою подобало, департамент транспорту. І після всіх цих трьох нарад було прийнято рішення розробити нову схему по орієнтації дорожнього руху, як по вулиці Обухівській, так і по прозорих вулицях біля вулиці Буковської. От буквально сьогодні ми спілкувалися із головою, заступником Буковського району Святошинської адміністрації. У нас є така думка на сьогоднішній день, що треба той проект і схема руху, яка розроблена на сьогоднішній день, знаходиться на погодження у патрульній поліції, у Конагрексу. Ми вам наприклад, до речі, листа, да, інформацію десь розрахували. Ми інформували про пропозиції і транспортну комісію. Розроблена комунальні підприємства Києва на сьогоднішній день схема організації дорожнього руху. Постанова передумова є, щоб ми всі нам показати, можна робити там, так. І після того, як вона буде затверджена і поліції, і всі, хто має до цього відношення, ми вважаємо доцільно, що цю організацію дорожнього руху треба впроваджувати і на цьому закінчити, тому що треба прийняти вольове рішення і, ну, на жаль, поки що ситуація така. Значне покращення в частині організації дорожнього руху в цьому районі буде після як мінімум двох речей. Перше, це на сьогоднішній день вже є проєкт розпорядження про продовження будівництва вулиці Чорнобильської від Маріана Шахна, називається Єфремова, Берече, перейменована Єфремова, до вулиці Булаховського. В результаті тоді зразу потік направляється по цій вулиці, доїжджає до Генералурму, повертається і так далі. Тому значно зменшиться потік і на цій паралельній вулиці, які знаходяться в приватному секторі. На сьогоднішній день розпорядження вже проходить стадію погодження. Я хочу сказати, що в плані соціально-економічного розвитку на цей рік забито 1 000 000 гривень на проєктування цієї дороги. Якщо в цьому році ми здійснюємо проєкт, я думаю, що протягом 2019-2020 року заплановано цю дорогу будувати. Тобто, це перше питання. Друге, там є, ви знаєте, запланували будівництво розв'язки на перетині вулиці Гравецького і Паладіна. Також покращує ситуацію. Тобто, реальне покращення десь за нашими прогнозами орієнтовно очікується на 2020 рік. До цього, ще раз говорю, всі члени робочої групи прийняли рішення, що треба запровадити ту схему організації дорожнього руху, яка на сьогоднішній день розроблена. На жаль, погодитися з тим, що да, дійсно це тимчасова ситуація, і організувати рух по цій схемі, як вона зроблена. Крім того, ще пропозиції побудувати, оскільки масив, вирішили питання щодо будівництва масиву, отримали пропозиції від нашої департаменту архітектури. Пропонується там ще одну вулицю зробити, мимо озерто, де зробили коза, що значно покращити також, але вже ніж далі перспективи. На сьогоднішній день, ще раз повторюю, треба запровадити схему організації дорожньої руки, яка розроблена, і при вашій підтримці, допомозі фінансування робіт, за десь 1.5-2 роки побудувати дорогу і
pobre indivici to da priznate. A to je značno po kraši stanje kao se uči nekaj. Прокуратура на Свобода. Щодо цього підняття питання, вже не перший раз, і дійсно вже багато обговорювався, вода. Тут присутні мешканці, вони не бачили цю схему, тому прохання в першу чергу від цих мешканців та пояснити саме суть схеми. Це наскільки я колись ніком бачив, але це Абухівська вулиця та тільки панір. Це не загальна мікрорайон. Там ще питання є в тому, що була тільки Асінія, яка вулиця, яка з'єднувала Білочі і Новобілочі через якраз від Єхимова до Булаховського. Вона була застороння з сторону вулиці Булаховського. Зараз Асінію, коли там були прокладені асфальт, то відкрили ще і Абухівську. Тобто чому я обговорював питання таке зміни? Це мешканці на це погоджувалися, що Асіння в одну сторону, а Бухівська в іншу сторону, тобто таке питання. Але ми розуміємо, що ці вулиці, громадський транспорт, там просто не можуть піти, вони достатньо густі, якщо може приватний транспорт, летить автомобілі, то так. Але весь мікрорайон, який бачимо в Білочі, це приватний сектор. І він на даний момент, він весь заблокований блоками. Тобто тут не тільки Бухівське було питання, він взагалі весь заблокований. До мене звертались навіть водії швидкої допомоги щодо того, що не можуть доїхати на виклики, розумієте, там є проблема. Тобто люди, звичайно, нікому не хочеться, коли це одну вулицю розблокували, весь потік пішов через одну вулицю. Якщо б там було розблоковано все, немає таких питань. Питання, що хтось собі захотів, заблокував вулицю, хтось не заблокував. Щоб все було розблоковано і це якось би контролювалося з поліцією, щоб знову не порушувалося це порушення законодавства. Тоді, я думаю, це легше було б для всього мікрорайону, тому що не було б потоку через одну якусь вулицю. І думаю, що це треба думати, як це зробити. І друге питання важливе, звичайно, щоб будівництво продовження Чорнобильської та будівництво з'єднання з вулиці Єхимова Булаховського, то ми чули, якщо не помиляюся, на минулому засіданні, що від того департаменту пана Сімова сьогодні немає, що це може бути значно швидше взагалі будівництво. Тобто, що розумію, що на проєкт кошти є, в якому він це достатньо коштів на проєкт, я поясню. Достатньо цих коштів, чи як швидко він буде розроблений, чи можливо швидше прикласти гроші при формуванні бюджету, наприклад, і в цьому році вже почати якісь роботи, це можливо до автозору, чи могли б вони це робити вже швидше, бо там дійсно, розумієте, це не просто якась така проблема якоїсь одної вулиці, це виявляєте собі якісь таких автомобілів, і це проблема цього огромного мікрорайону. Тобто це велика частина Святошинського району, яка потерпає від цього якраз руху, не зовнішнього руху, від того, що немає зв'язку. Тим більше, що невідомо, коли воно теж в процесі, але чи це буде в цьому році, чи, як розумію, на Кузнері, коли буде розв'язка на академістичну побудована. Там пробки, і, звичайно, що люди, які не хочуть стояти за академістичку, вони намагаються біжати якось іншим шляхом. Ряд питань буде, де збудуть дорогу, департаменту. Ми зараз надамо слово і Сан Санычу. По першому питанню, я просто дуже здивований запитанням нашого колеги пана Прохора, оскільки 31 січня, коли ви розглядали це питання перший раз, відповідно до протоколу, ми рекомендували департаменту транспортної інфраструктури провести обговорення схеми організації дорожнього руху на базі Святошинської РДА з залученням управління поліції і депутатів від Святошинського району і відповідно комунального підприємства «Зорсель» і «Автодор». Я так розумію, оскільки у депутатів мажоритарних там є питання, це обговорення не було. Цього не було. Це одне питання. Дивіться, 16-го, от у нас є місце інформаційне, ну, по-перше, три питання. Перед нами вложити
тема, знову ж таки, вона просто не затверджена, але якщо в такому стані ну, направити вам, ми вам можемо направити без погодження, поки що вона затверджена управління поліції чи департамент, як правильно вам. Тому вона є, вона, я сказав колегам вашим, або нашим колегам, значить, якщо в такому вигляді вона вас влаштує, ми сьогодні вам дамо, в електронному вигляді без жодних проблем, вона не секретна ніякої інформації. Тобто, можливо, у вас будуть пропозиції чи... Зрозуміло. Олександр Олександрович, до вас питання щодо пана Прохору було щодо можливості будівництва зазначеної ділянки. Ми потім дамо слово департаменту архітектури для інформування, там розробляється детальний план території, яким передбачено це ділянка дороги, щоб поінформувати. Будь ласка, Олександр Олександрович. Да, дякую вам, шановний пане голово, шановні депутати, шановні присутні. Я хотів би дещо внести корективи в інформацію, бо ну, вона кожен раз змінюється. Змінюється чому? Інколи ми підміняємо поняття і розуміння. У нас в даному випадку є дві позиції. Позиція капітальний ремонт вулиці Чорнобильської, це одна ділянка, і питання реконструкції вулиці Чорнобильської, це інша ділянка, щоб з'єднати повністю, вийти на закінцювати цю ділянку. То я хотів би зауважити, бо почув, да, почув тезу про пришвидшення, то я хотів би зауважити і попрохати дещо долучитися до якого питання. Про яке пришвидшення йде мова, коли у нас на сьогоднішній день підписується розпорядження рік на реконструкцію Чорнобильська, і до сих пір не підписалося. Ми виходили 17.01.17 року. Тобто вже другий рік пішов. Не підписано розпорядження. Це перше питання, друге питання. Все ж таки, на жаль, з програми 2018 реконструкція сьогодні виключена, немає її. Хоча ми її двічі подавали. Ми зараз подавали в третій раз. Це продовження. Реконструкція – це продовження там, через стояночку і таке інше. Просто для розуміння, щоб у нас, бо ми кажемо, давайте швидше, спочатку розпорядження підписати, яке рік більше робили. Ну, в даному випадку тут не можна сказати, що департамент зробив все від нього належне. Це далі виходить від департаменту. Тут до департаменту знов-таки немає ніяких претензій. У нас департамент повна співпраця. Ми дуже якісно співпрацюємо. Ми подаємо сьогодні, на наступний день вони пускають далі. А от далі в підрозділах відповідного мерії воно десь затримується. І от на жаль, таким чином. Сьогодні, на щастя, є сход і дуже легко відслідкувати, де воно затрималося. Іван Федорович, чи є у вас інформація? В даний момент департамент є план. Як довго? Не хочу наговорювати. Ми дважды обміняли ці людей, і в даний я зараз дам вам слово. Ми домовлялися, ми спочатку дамо коротко там пару хвилин департаменту архітектури, тому що поінформувати, можливо, буде менше запитань, яким чином ця реконструкція може проходити відповідно до розробленого плану детального плану території. Будь ласка. Thank you.
знаю, за 1700 метрів треба будувати інфраструктурні уроки. Я хотів про інше сказати, але тут все залежить від того, залежить від проєкту, залежить від складнощів. Інколи ми будуємо пів кілометрів по 2-3 роки, а інколи 3 кілометри за рік. Тому тут все залежить від конкретного проєкту. Складно обговорювати так. Я хотів просто додати до інформації про те, якщо ми встигнемо пройти певні процедури з точки зору експертизи всього іншого проєкту перехрестя Вернадського і Паладіна, то в цьому році ми розпочнемо будувати розв'язку Вернадського і Паладіна, що також покращить цілком рух от в цьому районі. Дякую, Сергій Анатолійович. Будь ласка, Сергій. Я дякую за інформацію новину, і вона дійсно носить системний стратегічний характер. Але проблема в тому, що ми свідки колегами Прохора Антоненко, Ілля Сагайдак, теж депутат від Святошина і я, ми свідки подій, які розгортаються за сценарієм української класики та дешевої сім'ї. Тобто ми бачимо, як реагують мешканці вулиць, які накриті приватним сектором, з мешканцями вулиці Абухівської, де знаходиться багатоповерхове. І стратегія – це чудово, і системний підхід чудово, але два роки вони, на превеликий жаль, не вирішують проблему, яка виникла на поточний момент. А люди не можуть рухатись по цих вулицях з дитячими воликами, з велосипедами, просто страшно вийти на вулицю. Тобто не знаю, раджу відвідати. Тому я пропоную створити робочу групу, і там найближчими днями вийти туди на місце, і треба прийняти дуже короткочасове рішення, тимчасове. Можливо, покрити тимчасовим покриттям ці 1700 метрів. Проблема ще полягає в тому, що туди почався інтенсивний рух маршруток з приміської зони. І тут проблема лежить на межі повноважень патрульної поліції і кейдор-сервісу. Кейдор-сервіс зверху. Ми встановили всі належні знаки, щоб убезпечити мешканців вулиці Абухівської від руху маршруток з приміської зони. Але Київдорфсервіс каже, далі функції настає черга виконання своїх функцій патрульної поліції. Я чудово розумію, що серед пріоритетів у пана Юрія Зозулі не стоїть організація руху по вулицях передмістя, будемо казати, да? Тому що є більш складні кримінальні злочини. Можливо, знайти якийсь компромісний варіант і в часи години пік, наприклад, зранку, там, з 7 до 9.30 ставити екіпаж один, який би просто змушував водіїв маршрута дотримуватись знаків. Хоча б тимчасово, поки розглядується проблема системна, забезпечити хоча б дотримання знаків дорожніх, які розставлені. Бо проблема не розмовчиться, вона існує. У нас сьогодні присутні представники двох громад за ногами мікрорайону. У кожного з них є зрозумілий егоїстичний підхід, бо йдеться про їхній звичайний побутовий комфорт, коли люди не можуть вийти з будинку. І нам треба прийняти рішення зараз, воно має бути тактичним, сьогоденним, гуманітарним. Дякую. Пане Сергію, з великою повагою до ставлю, дам зараз слово Сусяновичу, але от тільки ми розуміємо пана Юрія, оскільки напевно, що у кожного депутата мажоритарного є проблема, якісь проблеми ділянки.
оскільки їх шість мало встановити. З точки зору того, щоб зменшити потік і швидкість проходження там. Колеги, от зараз у нас в комісії присутні три депутати від Святошинського району, і жоден з них не ознайомлений з пропозиціями по схемі організації дорожнього руху. Ніхто не запрошений, я не пам'ятаю, що таке зустріча не було. Тому колеги, ми вже достатньо довго розглядаємо це питання. Пропозиція у вас? Останні питання і будемо продовжувати. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, чи є проєктний план у вас тут схема? І скажіть, будь ласка, в даному районі чи перед детальним планом території, яка передбачається збільшення кількості мешканців даного району? Я так розумію, що мабуть так, і наскільки, яка зараз кількість населення, які передбачається при виконанні даного плану? Що зараз треба для того, щоб все ж таки є, припочув, що з якогось плану виключили саме реконструкцію та продовження Чорнобильської. І маємо розпорядження, це воно має бути підписано мером? Сьогодні треба дві речі. Це підписати, це паралельні два процеси. Це підписати, по-перше, підписати розпорядження про реконструкцію вулиці Чорнобильської, проєкт розпорядження. І друга позиція – включити в програму 2018 про об'єкт реконструкції Чорнобильської. Він був, потім його зняли з програми. Ми зараз подали заявку на те, щоб його повторити. А то виключає департамент? Ну, знов-таки, я впевнений, що департамент подав, але я формую програму департамент економіки. А розпорядження з підписом мера? Розпорядження за підписом мера і візою всіх. Пане професоре, документ оборотом ви можете окремо, я можу... Ну, щоб знали, як такого зверхання... Так, будь ласка, я, потім є представника громади і депутат Буліцький. Я насправді вважаю, що Новоківичі стали заручниками транзитного трафіку з напрямку Ірпеня. На жаль, з цим вже нічого не робиш, крім того, що треба інфраструктурно сьогодні нам допомогти цьому мікрорайону змінити ситуацію. Тому я підтримую створення робочої групи, щоб врегулювати наші конфлікти, які сьогодні є. А по-друге, щоб взяти на контроль план виконання тих робіт, які мають змінити все ж таки інфраструктуру в цій місці. Дякую. Дякую. Будь ласка, пане Сергію. Я хотів би надати слово представнику громади мікрорайону Мацарському Андрію. Він є головою СБВ. Чи свою візію, щоб ми не проводимо актуальну. Дякую. Будь ласка, тільки я прошу коротко. Доброго дня. Хотів хочеться сказати і багато, бо я коротко стараюсь. Я представник громади багатоповерхових будинків за адресою вулиця Ушакова 34-34А. Сьогодні вони розташовані на вулиці Буліць. Будинок 34А знаходиться від проїжджої частини 2,5 метрів. Це, по-перше, тому що звернути увагу на норми. Біля будинку дитяча площадка, яка теж менше, ніж 3 метри від проїжджої частини, знаходиться. Сьогодні ця проїжджа частина по вулиці Бухівській є сполученням приміської зони і Буча з Києвом. Що я хочу сказати, що
чи ви звернули увагу на цю проблему та на будівництво дороги по реконструкції вулиці Чорнобильській, чому це одне з головних рішень сьогоднішньої проблеми. Ця проблема з 2010-2014 року. Після будівництва житлового комплексу «Озерний», де введено в експлуатацію 6 20-поверхових будинків, склалася така ситуація, напруга соціальна, між ЖК «Озерним» та житловим масивом «Новобілич». До цього ще додалось рух «Зірпіня». Я, як представник цих багатоповерхових будинків на вулиці Бухівській, хочу вас повідомити, що люди вже наступ такі, що вони сюди збираються йти відкидуватись та робити пішохідну акцію, тобто порятувати цю вулицю. Її відкрили в 2007 році представники адміністрації. Я розумію, що треба їхати, але ця дорога була закрита. Ця дорога – одна з 10 вулиць приватного сектору, яка на сьогодні відкрита. Всі інші вулиці самовільно перекриті. Чому вони не відкриті? Відкрийте їх або закрийте цю вулицю Бухівську. До 2017 року вона була перекрита. Вона була перекрита спільним рішенням з Затошинською адміністрацією, тому що був на той час вже великий трафік. На сьогодні цей трафік більше 300 машин в годину, в час пік і протягом дня, де ширина дорог місцями 4,90. По цій дорозі йдуть люди, це коротка дорога до іншого масиву, тобто школи, лікарні, і взагалі, щоб добратися до метро. Я дуже дякую, що ви мене вислухали, бо це дійсно це питання мешканці підняли з жовтня місяця, бо тоді була відкрита дорога. Планується по ній план руху, але він так на сьогодні, ми не бачимо його погодження за першим. І цей план руху ще більше робить цю напругу між мешканцями наших будинків, масиву і житлового комплексу «Озер», який знаходиться в стороні. І йому легше доїхати до метро через нашу вулицю, ніж через вулицю, яка проходить біля них, але без покриття і теж перекрита. Дуже дякую. Щоб там якесь тимчасове покриття можна було чи зашуструвати, я не знаю. Це б хоча б для нас якось вирішило проблему. Але оскільки зараз іншого шляху у нас немає, як їхати через Бухівську, яка в принципі не є дуже стройна, тому що ЖК «Озерний», він теж на Бухівській вулиці, тільки 150 метрів вниз від Ушакова, від їхнього будинку. Тому, відповідно, коли там була перекрита дорога, виникли ті всі конфлікти. І тепер, після того, як вже була запроваджена схема руху, яка робила цю дорогу односторонньою, якийсь почався саботаж і місцевих мешканців. Для нас не зрозуміло, для мешканців, чому не є комфортним односторонній рух для мешканців, які перекривали дорогу. Тому що односторонній рух – це зменшення трафіку, зменшення інтенсивності руху. Але, на жаль, дорожні знаки були викрадені, і власники
цю ситуацію теж ніхто не регулює. Чому їх було викрадено, хто їх викрав і чому не облаштовує мешканці односторонній рух, який зменшує трафік. І також, в принципі, вже було там встановлені 6 лежачих поліцейських, які зменшили швидкість руху суттєво. Там неможливо зараз проїхати більше як 20-30 км за годину. Тобто небезпеки для здоров'я вже безпеки людей немає. Я сам там ходжу пішки дуже часто, і тому що теж по приватному сектору не комфортно ходити. В принципі, ситуація зараз така, як і в сотень інших вуличок. Тобто тут є трошки вже такий принцип людей, які хочуть бачити там вуличку своєї приватної території. Зрозуміло ваша інформація. Колеги, я бачу, що найменше три депутати, члени комісії Святошинського району мають бажання створити робочу групу для напрацювання подальших дій взагалі, і координації всіх зусиль, департаменту транспортної інфраструктури, до сервісу, автодору, управління патрульної поліції, Святошинської ОДА, також і майбутнього регіонального плану території, відповідний департамент інфраструктури та інституту Брайтона. Тому, колеги, пропоную створити робочу групу у складі пана Ляса Гайдак, Сергій Гнатчук, Прохор Антоненко, доручити і протягом місяця заїзду на місці. Будь ласка, Іван Федорович, до вас я особливо ще раз підкреслюю, що та робота, що вам була проведена, вона фактично, можна сказати, не проведено, оскільки ви не залучили депутатів, які безпосередньо спілкуються з мешканцями. Да? І ініціативними групами, вважаю, що це зовсім неправильно. Пан Юрій перед виходом поінформував, що в п'ятницю вже з департаменту патрульної поліції вийде підписана схема організації дорожнього руху. Відповідно, я думаю, що у вас буде ще не працювати. Ну і напрацювання відповідної пропозиції до коригування бюджету, до включення цих видатків, для того, щоб ці роботи продовжити. Немає заперечень? Немає? Тобто ставлю значення пропозиції на голосування, прошу визначатися.